З цього боку ще. Не бачу. Пробачте, друзі, але я щось зовсім... О, зробили. Підтягли, і як бачите, тут немає. Тости, носочки тепли. Так. Комусь буде тепло. Да, да. Це в таких шкарпетках, бачиш, от два мої кулачки, і ось таке. Вона широчена, вона одягається на гіпс за потреби. От, бо нога все одно мерзне, от, а в теплі швидше зростаються всі косточки, ранки заживають. От, так що дай Боже, буде здоров'я. Так, виводимо це все всередину. Ось. Ще я хотіла продемонструвати, що зсередини також не видно, де тут шов. Просто гладь закінчилася резиночкою. Звичайний. Ось тут воно цільно в'язалося. Ось тут ми зшивали, не видно нічого. Так. Вивертаємо всередину, переводимо голочку в той простір, де будуть пальці згори. Це стопа знизу, це згори. І ось тут зсередини продіваємо ось так. Раз. За 5 рядів. 2. 3. 4. 5. За 5 рядів. Завтра і в суботу буде сонечко. Я хотіла робити розсаду квітів. І ось якось сьогодні день пробігала, не встигла зробити квіти, зробити розсаду. О, дякую за лайкосики. І ось так обрізаємо. Все. Наступний етап буде ось так, тут збоку, на ось такій спиці. Набираємо через... Можна за допомогою гачка то робити, можна за допомогою просто спиці. В кожну петлю витягуємо ниточку, набираємо таким чином вздовж всієї висоти шкарпетки, набираємо петлі і в'яжемо резиночкою один до одного. Потім там, де мають бути отвори під гудзики, робите спочатку один ряд дві петлі разом в одну сторону, дві петлі разом в іншу сторону, а другий ряд, і два накида. Дві петлі разом в одну сторону, два накида, дві петлі разом в іншу сторону і далі резинку. Оце скільки нам треба отворів, стільки раз повторюєте цей мотив. А наступний ряд просто пров'язуєте резинку один до одного і ще так 2-3 ряди в залежності від щільності вашого в'язання. І таким чином утворюється тут резиночка, і можна буде застібати на гудзики. А потім гудзики, та й таке. Так, і ще одна шкарпетка така сама в мене, але інший колір ниточки і трошки інша щільність. Ну, це більше я відчуваю. Вам картинка така сама, також коричнева і біла, вона сіра. От, але ні, тут вона така пружніша. Так, все те саме повторюємо. Повторюємо все те ж саме.
Вдіваємо голову.